На виборах у Литві перемогла опозиційна партія аграріїв «Союз селян і зелених». Вона отримає 56 місць у Сеймі. Це підсумки другого туру голосування. Оглядачі вже назвали такий результат тріумфом. Адже на попередніх виборах у 2012-му партія мала в Сеймі всього одне крісло. Переможці оголосили вже за 10 днів, сформують коаліцію. На другому ж місці – консерватори, а керівна партія соціал-демократів фінішувала третьою.